Сьогодні ми будемо вже традиційно і приємно вкотре говорити з Михайлом Макаруком, речник «Інфорнапалм» і боєць Збройних сил України. Михайло, вітаю тебе! Слава Україні! Героям слава! Михайло, хочу почати з цікавої новини, тому що пердаки горять. От буквально перед тим, як з тобою почати розмову, всі медіаресурси, ну якщо їх можна назвати медіаресурси, всі ці зомбо-ресурси Росії тріщали, тому що виступив Шайгу, який пару днів тому, чи вчора приїздив, чи може ще є десь на території України. І він з докладом послухав Суровікіна, той, хто командує війною в Україні. І вони сказали, що треба відступати з Херсона, тому що снабження не вистачає, тому що ми дуже переживаємо за населення. І в перемішку розповіли, що вони там чуть не мільйон українців поклали, ще 1,5 мільйона техніки забрали, але повинні з Херсону відійти на лівий берег. Тобто відвести всі війська з правого на лівий берег. Михайло, як ти вважаєш, це можна вважати, що от Херсон от-от буде нашим, чи це може бути якась заманушка з боку окупанта? Перш за все, ми бачимо сіквел відомої комедії «Тупий ще тупіший». Ми побачили п'яного п'ю і малого Боба. Якраз один патлатий, другий не дуже. Тобто зовсім не патлатий. Вони можуть розповідатися завгодно. Проте Генеральний штаб Збройних сил України повторював і каже, що звільнення української території згідно чітко встановленого організаційного та військового плану. Розумієш, розповсюджувати будь-яку інформацію можна, але входу техніки військової там немає. Найбільша кількість боєздатних батальйонно-тактичних груп присутні на тих рубежах, які були ще і тиждень, і два назад. Я хочу підкреслити те, що саме на Херсонському напрямку найбільший кістяк, саме найбільш боєздатних частин російських окупаційних військ. Це десантники, це і спецура з Самари, і Тольятті, це і найбільш готовлені мотострілки, і куча м'яса, і мобіків, тепарів і тому подібне. Після тих тягал, які вони відгрібли по території України загалом, доволі великих таких тягал, це Лиманську наступальну операцію ще будуть вивчати довгий час. І після того вони ж хотіли, кричали, що ми закріпимося на території так званої річки Оскол і будемо тримати все. Через два дні вони втрачають інший берег міста Куп'янськ, потім заходять наші загалом біля лиману і проривають цю, і зараз вже під Сватовом тиснуть. Тобто росіяни не можуть вибудувати тактичні толкові порядки. Чому це так? Тому що у них дуже велика кількість втрат. Тому що у них поповнення цих втрат іде непрофесійними, непідготовленими військами. У них немає сержантського складу, немає малого офіцерського складу, на якому тримаються ці всі порядки. І вони будуть відгрібати і далі тягла. Тому зараз от дядя Путін з його вовкулаками кричить, давайте будь-які переговори. Ми согласні на все. Ми вже не ставимо денацифікацію. Але я нагадаю Джохара Дудаєва, що коли кацапи просять переговорів, це знають, що вони вас обманюють і готують вам постріл в спину. Тому я вважаю, що ніяких переговорів, передайте нашим, що ми фіга. От і все. Якби то же саме буде відбуватися зараз і на Херсоні. Вони розповідають, дивись, що вони евакуюють, там спокійно уйдуть, евакуюють. Натомість Генеральний штаб Збройних сил офіційно заявляє, що ми контролюємо повністю артилерійськими своїми підрозділами всю Херсонську область. От уяви, вони хочуть вивезти 30 батальйонно-тактичних груп. Чекай, зараз тридцятка стоїть БТГ-шок на правому березі, я тебе правильно розумію? Ну так. Да. Угу. А через Дніпро через там 3-4 переправи. Блін, але Михайло, вибач, що переб'ю, але ж ці переправи, вони ж неповноцінні. Їх вони прострілюються раз, а по-друге, обмежена кількість. Це буде дуже довго і нудно вивозитись. Вони, як і все російське, абсолютно правду сказав, не по. І вони будуть очки, які я бачив собі. Приїхала, вони з Барселони і прилетіло. Там може прилетіти буревій, українська новітня РЗСО, терський вампір, Хімаріс може, Байрактар може прилетіти, Су-25 наш прилетіти. А може прилетіти
якийсь там дрон. А може продадіть коптер з якоюсь гранаткою по бензовозику, що теж добре. Хорошо, там трах-бах, і вони поїхали по мосту. Опять щось може прилетіти. А потім вони поїхали моста, кучкуються, що далі, і опять може прилетіти. Коротше, пожелаємо пацанам удачі. Ну, я думаю, що на Каховці водохранилищі і в річці Дніпро, а також в Чорному морі біля річки Дніпро будуть дуже-дуже товсті раки і сомини.